На Тернопільщині 2 доби шукали тіло 9-річного хлопчика. Він утопився в Дністрі ще в понеділок ввечері, хотів перепливти річку, а оскільки плавати не вмів, мотузкою закріпив на грудях пластикові пляшки. Саморобний рятувальний жилет розпався, коли малий вже повертався назад на свій берег. Про пошукову операцію Світлана Павук. Водолази прочісують річку по дну. Глибина тут різна. 8 має десь. 3, 4, 5, 6. Поліцейські обходять береги, сподіваючись, що дитину винесло на мілину. Все шукають аж до Франківської, аж до усть, ну, доки. До Губина. Аж до Губина, до Уніжа. Працівники поліції ходять по групах по берегах. Рятувальники на човнах оглядають плесо. 1,5 кілометра повністю водолазами прочесної території, і крім того, 6 кілометрів водного плесу нашою службою. По той бік Дністра уже Івано-Франківська область. Ось у цьому місці неглибоко, кажуть місцеві, тому дорослі тут переходять річку у брід, а для дітей це наймілкіше місце для купання. Не більше метра глибини. Тут і втопився 9-річний хлопчик. Він зумів перепливти Дністер на Франківський берег у саморобному жилеті з пластикових пляшок. А то на шнур тьоковий, і він собі так взяв через сюди, через пахи. А скільки було пляшок? Казали, що 4. Коли вже плив назад, жилет з пляшок розв'язався, і дитина пішла на дно. Твій батько не пускав його. Він не послухав, знаєте. То не один раз таке є з дітьми. Хлопчик був з багатодітної родини, яких більшість у селі Космирин. Їх називають українськими амішами, бо консервативна громада християн-протестантів, що донедавна відмовлялася від благ цивілізації. Найбільше віруючих людей тут на березі. Жінки ніде не працюють, виховують дітей. Чоловіки, яких звуть кашкетниками через чорні головні убори, постійно на заробітках, будівельниками. Усі, хто був удома, долучилися до пошуків. На саморобних човнах прочісували Дністер навіть уночі, коли водолази припинили роботи. У нас є такі, що добре плавати вміють. Сиділи з фонарами, тут генератор поставили, були той, цей, так, і світили аж на ту сторону Дністра, щоб часом десь не сплив, знаєте, люди цілу ніч дежурили. Тіло дитини таки знайшли за 10 кілометрів на мілководді біля іншого села. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, ТСН 1+1.